Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 29 липня орієнтовно склали. Особового складу 40 670 осіб ліквідовано, танків 1759, бойових броньованих машин 3995 одиниць, артилерійських систем 906 РСЗВ 258 одиниць, засобів протиповітряної оборони 117 одиниць, літаків 222, гелікоптерів 190. Автомобільної техніки та автоцистерн 2889, кораблів та катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 733 одиниці, крилатих ракет 174, спеціальної техніки 78. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку.